9 в Україні. На Інтері новини, я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 1500 нових інфікувань коронавірусом за попередню добу в Україні. Найбільше у Києві, на Донеччині, Одещині та Харківщині. Ушпиталили напередодні 464 хворих, 45 людей померли від ускладнень. Повністю імунізованих уже 3 300 000 українців. Щоб заохотити до щеплення, у МОЗі обіцяють бонуси. Зокрема, громадяни з сертифікатами вакцинації зможуть відвідувати публічні місця навіть у разі локдауну. А підприємства, де працюють щеплені співробітники, не зачинятимуть. Понад 700 000 нових інфікувань коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше в США, Індії і Ірані. У Бразилії з середини вересня почнуть імунізувати третьою дозою проти COVID-19. Отримати її зможуть люди старші за 80 і вразливі групи населення. Уряд Мальти визнав українські цифрові сертифікати про вакцинацію. У вітчизняному МЗС зазначили, працюють над збільшенням свободи і безпеки подорожей українців. Встановити походження коронавірусу стає дедалі важче. З такою заявою виступили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Зокрема, зазначили, процес пошуку витоків ковіду зупинився через те, що низку китайських ферм, які вважають першоджерелами інфікування, закрили, а тварин знищили. Водночас УВОЗ звернулися до наукового співтовариства та лідерів країн, щоб об'єднати зусилля і швидше розслідувати походження коронавірусу. Доповідь про причини виникнення вірусу представила президентові США американська розвідка. Працювали над дослідженням, яке цікавить увесь світ, 3 місяці. Що з'ясували оперативники і науковці, розкаже Дмитро Анопченко. 3 місяці тому, у травні, президент Байден дав розвідці 90 днів, щоб скласти для нього звіт. Об'єднати всі дані – і від науковців, і від конфіденційних джерел, і нарешті сказати і йому, і світові, як почалося поширення коронавірусу. Після контакту людини з інфікованою твариною, чи все ж таки був витік з китайської лабораторії? Розвідка терміни витримала. В останній день доповідь таки надіслали сюди, у Білий Дім. Проте, як з'ясувала преса, остаточної відповіді навіть глава держави так і не отримав. Різні розвідувальні відомства надали різні дані. Спільної думки знайти не змогли. У своє виправдання кажуть, не найкращим чином оснащені. Для розв'язання цього питання, мовляв, виникнення причин пандемії все ж таки мають встановлювати вчені, а не спецслужби. Що змогли, зробили. Перевірили дані своїх інформаторів і агентів в Китаї. Так, є підозри, що китайці працювали над вивченням і модифікацією коронавірусу в Уханській лабораторії, що звідти і стався витік, але натяків і дивних фактів чимало. Прямих доказів за цей час так і не знайшли. Без них і Білий Дім діяти не може. Речниця адміністрації Джен Псакі на брифінгу для преси пообіцяла, що документ тепер розсекретять і опублікують, щоб кожен сам міг переконатися, що знає розвідка і які є факти. Питання лише, як скоротити відкритий варіант доповіді, щоб джерела розвідки не скомпрометувати. А президентові, схоже, доведеться вкотре надати спецслужбам ще додаткові 90 днів, щоб вони таки знайшли нові факти, нові докази. Адже коронавірус, який нас з вами вже котрий рік тероризує, тема настільки резонансна, що люди вимагають і надалі вимагатимуть відповідей. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». 1 золоту, 5 срібних і 2 бронзові медалі здобула Україна у перший турнірний день на Параолімпіаді в Токіо. Плавчиня Єлизавета Мерешко виборола золото, перемогла у запливі на 50 метрів вільним стилем. Срібло взяли плавці Антон Коль, Олексій Вірченко та Максим Крипак, а у фехтуванні Артем Манько і Олена Федота. Бронзу здобули плавчиня Ганна Гонтар і фехтувальниця Євгенія Бреус. Ігри в Японії стали 7-ми для національної параолімпійської збірної України. Її представляють 143 атлети у 15 видах спорту. Олімпійська призерка з вільної боротьби Ірина Коляденко зробила подарунок своєму тренерові. Вона віддала йому квартиру, яку спортсменці подарували за медаль. За виграну бронзу у Токіо борчині дали однокімнатну квартиру в Ірпені, передмісті столиці. І хоча Коляденко своїх власних квадратних метрів не має, вирішила віддячити своєму наставникові за 8 років тренування і підтримки. Утім, без житла атлетка не залишилася. У міській раді Ірпеня їй подарували іншу квартиру. А надалі обіцяють нагороджувати і спортсмена, і тренера. Дорогу на Рівненщині, яку ніколи не ремонтували, знайшли наші кореспонденти. Це 30 кілометрів убивчого для автівок шляху, який сполучає десяток сіл із Володимирцем. І ним уже відмовляються їздити перевізники.
Яма на ямі, які просто не оминути. Така дорога із Володимирця до села Великі Толковичі. Мене нерви здають їздити кожен день. Я два дні більше не можу витримати, потім віддихаю. Автобус з сполученням Вараж-Бишляк єдиний, що віднедавна доїжджає до цього села. Погрожують, що цю Варажську маршрутку закриють. Ще говорять про те, що, ну, хто його знає, поламається він, уже немає рейсів. Ну, таке. Отак живемо. Про те, що тут колись був асфальт, уже майже нічого не нагадує. Всюди лише величезні ями та глибокі вирви. Пожарної, щоб доїхала, треба годину-півтора чекати. Вже приїжджає на згарище. Не встигають, так. Так само швидка по цій дорозі їде 2 години. Колеса пробивають, і піддони, і пороги на машині гнуть. У таких глибоких вибоїнах усі Великі Толковичі та ще зо 20 кілометрів шляху за селом. Уже не один рік чиновники обіцяють селянам шлях підлатати. Та від обіцянок, жартують люди, ями тільки глибшають. І кажу, Господи, коли вже я ту дорогу хоч засиплють щебенкою, що хоч одну яму якусь минути можна було, а то ніяк. Селищний голова пояснює, дорога на балансі області, там обіцяють взятися за ремонт уже цьогоріч. Щоправда, залатати мають лише 6 кілометрів. В громади таких коштів у нас немає. Ми можемо максимум, що ми зробити, це зробити, як мінімум, документацію. Будемо просити, знову ж таки, область, просити депутатів Верховної Ради, щоб віднайти кошти для того, щоб їх поремонтувати, ці дороги. Коли дійдуть руки до капітального ремонту всієї дороги, місцеві посадовці не можуть навіть спрогнозувати. Галина Якушко, Сніжана Сидрук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Зіпсований відпочинок. У Карпатах туристів подекуди чекають неприємні сюрпризи. То неможливо знайти орендований будинок, то немає обіцяних вигод. А в сезон змінити помешкання вкрай важко. Тож, як відпочити добре і як уникнути недобросовісних господарів і шахраїв, з'ясовувала Христина Гашенко. Гірське селище Славське. Щороку сюди на відпочинок приїжджає більше 40 тисяч туристів із різних куточків країни. Відпочивати у Карпатах разом із сім'єю та друзями вирішив і Роман. Чоловік через інтернет замовив колибу, приїхавши у Славське, оплатив проживання власникам. Потім привітність господарів туристів приголомшила. Частина дітей вже спала, частина бавилась на літньому майданчику їхньому. І прийшли господарі і вимкнули нам світло. Коли ми запитали, чому так відбулося, нам сказали, ми порушуємо спокій. Хоча, ну, ми не співали, ми не кричали, бо знову ж таки не хотіли розбудити наших дітей. Ми говоримо, що ми маємо право сидіти в безпеці. Я не хочу сидіти. Потім господарі економили і наступного дня, коли туристи мили посуд на кухні. Навіщо нам світло вимикають, коли ми посуду маємо? Треба бусі спитати. Так спитайте. Але ви вважаєте це нормально? Ні. Із непрописаними умовами ці ж господарі і далі здають в оренду будинок відпочивальникам. Зараз ми знаходимося у Славське, біля будівлі, де і трапився інцидент. Сам ж будинок розташований у центрі селища поруч із залізничним вокзалом, а це добра пропозиція для туристів. Втім, чому тут по-особливому ставляться до своїх клієнтів, спробуємо з'ясувати у господарів. Брама будинку зачинена на ключ, із господарів ніхто не виходить. Телефоном власник пояснив, світло вимикали, бо економили. Там ще було в іншому коридорі світло і хватало того світла, щоб... Світло та вода – необхідні комунікації для клієнтів у відпочинкових комплексах, тож вимикати їх протизаконно, пояснюють юристи. Найкраще викликати поліцію, фіксувати факт порушення, встановлювати особу, яка фактично надавала послуги без документів, і відповідно пізніше вже звертатися контролюючі органи. Це не єдиний випадок, який найчастіше трапляється із туристами. Шахраї здають в оренду вигадані будинки. Брали оренду, якийсь там мінімальний завдаток за цей будинок, а потім, коли гості скидали цей завдаток, орендарі просто зникали. Усього у Славському понад 500 будинків, які здають в оренду людям. Щоб потрапити до відповідальних господарів, треба орієнтуватися на ціну, яка повинна бути не занадто низькою. А ще самі ж відпочивальники радять читати відгуки. Там реальні люди пишуть їх, відповідно вони не є накрученими, і тоді можна зразу звернути увагу на всі мінуси. Літній сезон у Карпатах триватиме щонайменше до середини вересня, а в жовтні розпочнеться раннє бронювання відпочинкових будинків на Різдвяні свята. Тож місцеві гіди радять добре перевіряти орендодавців. Христина Шенко, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Львів'янин Віталій Ступак підкорив Ла-Манш. 14 годин в холодній воді, 33 кілометри. Плавець подолав навіть без спецкостюма. Як йому це вдалося і де тренувався спортсмен, дивіться далі.
На катері Віталій Ступак разом із командою підпливає до місця старту. У руках прапор України та пляшка з водою. Чоловік стартує від берегів Великої Британії у найвужчій ділянці протоки. Попереду 33 кілометри холодної води та сильних течій. Поруч із Віталієм протокою курсують вантажні судна. Та ні страхові, ні втомі він не піддається. Тримає єдиний ритм, навіть попри те, що починає сутеніти. Чотирнадцять з половиною годин. Дистанція збільшилася до 56 кілометрів. Через сильну течію Віталія віднесло в бік від точки фінішу, та все подолано. Молодець! Молодець! Ура! Уже у Львові Віталій розповідає, не очікував, що шлях буде таким складним, хоча чоловік і тренувався місяць у холодному озері на Львівщині. Втім, вода при плюс 14. Таки його здивувала. Перше, що я скочив в холодну воду, я думав, як це? Всі тренування, все до того, що я себе настроював, якось легко похитнулися. Дуже різкий перепад. Щоб заплив офіційно спостерігачі зареєстрували, Віталій подолав протоку без гідрокостюма, лише в плавках, окулярах, шапочці, затискачі для носа та берушах. Найважче, каже, було боротися саме із течією. Я пливу, піднімаю голову і там на таку лампочку якусь на березі я бачив. Я розумію, що я стою на місці. І я питаю, кажу, хлопці, я що стою на місці? Каже, та ти там більше години на місці стоїш. Аби у спортсмена були сили плисти, що півгодини супровід, не торкаючись, подавав спеціальну їжу та теплу воду. Харчування з тюбіка, бо спеціальний порошок розводився в баночці. Пробували кілька разів давати натуральне харчування, там банан, кашку зробили, якісь батончики енергетичні. Це дуже зле працює, особливо в умовах, коли там хвилі, солена вода, хвилі, вітер. Це важко сприймається. Удома Віталія підтримувала сім'я, утім старший син Микита каже, не хотів, аби його батько перепливав канал. Я хвилювався дуже за тата, я не хотів, щоб він сплив. Це було дуже страшно. Тому що я сильно переживаю за нього, мало щось там станеться, і це небезпечно було. Тепер же Віталій планує подолати інші, не менш небезпечні протоки. У списку спортсмена холодна 35-кілометрова Каталіна, що у Середземному морі. Христина Шанков, телеканал «Інтер», Львів. Триповерховий житловий будинок обвалився в Іспанії. За інформацією місцевих видань, під завалами перебувають дві чи три людини. Одного рятувальникам вдалося дістати живим. Це 15-річний хлопець. Пошкоджені сусідні будинки. Через це надзвичайники евакуювали кількадесят людей. Що спричинило інцидент, наразі невідомо. Припускають, що спровокувати обвал могли зливи, які тривають уже кілька днів. Нині на місці триває пошуково-рятувальна операція. Дуже важко шукати, бо тут чимало плит і великих уламків, а робити все потрібно дуже чітко та акуратно. І коли нам вдається витягти людину живою, то ми щасливі та задоволені результатом. Найбільш руйнівна повінь в історії Німеччини коштувала страхувальникам 7 мільярдів євро. Із них 6,5 мільярдів припадають на житлові будинки, домашнє майно і підприємства. Ще півмільярда на автомобілі. Шторм Бернд вирував у значній частині Німеччини у середині липня. Негода зруйнувала тисячі будівель. Загинули 160 людей. В Афганістані залишається ще приблизно 90 українців. МЗС працює над шляхами евакуації. Там зазначили, що пріоритетом є саме українські громадяни та їхні рідні, але не відкидають і евакуацію іноземців, якщо для цього будуть можливості. А дедлайн може настати вже за тиждень, 31 серпня. Тож європейські країни вже готуються до згортання евакуаційних операцій. Коли припиняться рятівні польоти із Кабула, розкаже Тетяна Логунова. Минають дні, а кадри з Афганістану ніби застигли в часі. Тисячі людей вдень і вночі чекають біля аеропорту Кабула, не втрачаючи надії потрапити на літак, який врятує їх від помсти талібів. Часу на евакуацію залишається дедалі менше. Дедлайн – 31 серпня, коли Сполучені Штати планують повністю завершити виведення своїх військових з Афганістану. Тоді охороняти аеропорти, забезпечувати його роботу буде просто нікому.
Європейські країни обіцяють вивозити людей, допоки це буде можливо, але водночас готуються до згортання евакуаційних польотів. У Німеччині, наприклад, планують припинити їх цієї п'ятниці чи суботи. Наразі в Афганістані залишаються ще 300 німців та кілька тисяч афганців, які співпрацювали з німецькими військовими та організаціями. Офіційно дати припинення евакуації з Афганістану уряд поки що не підтвердив. Проте сьогодні до Кабула спорядили відразу 5 військових літаків, що опосередковано вказує на поспіх. А канцлерка Ангела Меркель пообіцяла, Німеччина не залишить афганців у біді і після 31 серпня. Завершення евакуаційних операцій найближчими днями не означає припинення зусиль щодо захисту афганських помічників. Ми допомагатимемо людям, які опинились у скрутному становищі після захоплення влади Талібаном. До припинення рятівних польотів готуються і французи. На жаль, це дуже ймовірно. Сполучені Штати підтвердили, що 31 серпня залишать Афганістан. Вони контролюють ситуацію в аеропорту, тому з міркувань безпеки ми не можемо залишатися там довше. Ми готуємося завершити операцію цього тижня. А от британці планують літати до Кабула до останньої хвилини, тобто до 31 серпня. Ми використовуватимемо кожен день і годину, які залишилися, щоб забрати звідти наших громадян, афганців, які на нас працювали, а також науковців, журналістів та людей, які захищали права жінок. Що станеться з тими, кого не встигнуть вивезти, велике питання. Представники Талібану вже заявили, після 31 серпня вони не дозволять жодних евакуаційних рейсів. І закликали західні країни евакуювати лише власних громадян, а не афганських фахівців, які потрібні для розбудови країни. Тетяна Логунова, Геннадія Нікінко, телеканал «Інтер». Китайські школярі тепер вивчатимуть думки Сі Цзіньпіна. Такий предмет внесли до навчальних програм. Дисципліну опановуватимуть усі – від початкової школи до університету. Передбачають, що новий предмет буде спрямований на виховання любові до країни, комуністичної партії Китаю і соціалізму. Я нагадаю, Сі Цзіньпін очолює комуністичну партію Китаю і є головою КНР з 2013-го. У 16-му йому офіційно присвоїли титул основного лідера. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску півдня. У мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.